Відпочиває у Рибаківці родина гончарів. Приїхали з Чернівців. Тетяна Гончар каже, про коронавірус на курорті не чули. Проте усіх карантинних правил дотримуються. Як нас навчили, постійно миємо руки. Ми з Чернівецької області, то ми знаємо, що таке коронавірус. Перші багато чули про нього. І дякувати Богу, Бог милував. Думаю, ще більше. Все рівно ми ж лежимо подалі від людей, знаєте, ми ж не налягаємо один на одного. Ну, це пляж, сонце. Тут, слава Богу, спека, так що надіємося, що в Чернівці приїдемо здорові і привеземо багато здоров'я. Закривати курорт не збирається, розповів начальник Миколаївського обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Олександр Ігнатенков. Каже, тут закрили кафе та магазини, де працювали хворі, дитячий садок та амбулаторію. Спочатку були великі занепокоєння щодо поширення серед відпочиваючих. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що в принципі відпочиваючи не торкнулася ця ситуація. А по кафе і по магазинам вони на сьогоднішній день закриті. На сьогоднішній день закритий садочок, тому що у одної з хворої дитина, яка також позитивна, відвідувала садок. Но садок закривався не обласним ТБНСом, а місцеві. ТБНС досить таки оперативно відреагували і фактично відразу після виявлення вони ввели обмежувальні засоби, посилили і під режим. Це кафе, співробітники якого захворіли на COVID-19. За словами продавців сусідніх магазинів, заклад не працює вже близько 3 днів. На дворях табличка про карантин. Проте вулична торгівля та робота інших закладів харчування у Рибаківці триває. Вот против меня мельник, ну, закрыто пока, а остальные я не знаю. В Рыбаковке что-то еще закрыли? Нет. Не слышал. 5 пацієнтів з Рибаківки знаходяться в Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Їхній стан стабільний. Вони всі стабільні, у край важкому нема нікого, але у важкому 3 і 2 у середньоважкому. Закривати, не закривати – це вирішують не лікарі, це вирішують епідеміологи, штаб. Якщо наш штаб і епідеміологи вважають, що цього недостатньо для закриття курорту, мабуть, у них є на це підстави. Як лікар, я можу одне сказати, що я би не радила на сьогоднішній день відпочивати в Рибаківці. Я би радила ретельно слідкувати за своїм здоров'ям протягом наступних 2 тижнів всім тим, хто, на жаль, відвідує цей курорт на сьогодні. Староста Рибаківки Олександр Антоненко говорить, закривати село на карантин недоцільно. У місцевої влади все під контролем. Сьогодні була оперативна нарада і поки що мова про закриття там, села або території баз відпочинку не йде. Все під контролем у нас. Тому головний інфекціоніст думає так, ми думаємо по-іншому. Як воно буде, скажімо так, правильно, це вже час розсудить і наші дії люди побачать. І просто 4 чоловіки з Рибаківки лежить в інфекціонці і розказують, що її треба закрити. В Одесі дуже багато хворих, ніхто не говорить. Там, в Миколаєві теж багато, ніхто ж Миколаїв не перекриває, не закриває. Усього тут методом ПЛР обстежує близько 40 осіб. І підрозслідування триває. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.